У 210-му окрузі опрацювали майже 83% протоколів. Понад 21% голосів виборців отримав самовисуванець Сергій Коровченко. Самовисуванець Борис Приходько відстає від Сергія Коровченка на понад 1%. Це 800 голосів. Понад 17% у Дмитра Пахомова від «Слуги народу». Звільнити голову та повністю змінити склад комісії 210-го виборчого округу вимагає в Центрвиборчкому голова Чернігівського осередку Комітету виборців України Володимир Андрійченко. Таку скаргу він подав сьогодні до ЦВК. За його словами, комісія вчора ввечері в безперервному засіданні оголосила перерву та влаштувала повторний підрахунок голосів на одній з дільниць. Це, каже Володимир Андрійченко, порушення виборчого законодавства. Комісія працює зовсім не звертаючи уваги на закон, а керується всім голова комісії. І я в своїх скаргах прошу Центральну виборчу комісію змінити повністю склад окружної виборчої комісії для об'єктивного встановлення результатів по 210-му виборчому округу. Цю скаргу розглядати сьогодні не будуть, сказав керівник прес-служби ЦВК Костянтин Хівренко. За його словами, скаргу розглянуть не пізніше, ніж за 3 дні. Голова ОВК 210-го округу Оксана Соколовська у коментарі ЮА Чернігів сказала, скарга безпідставна і вона братиме участь в засіданні ЦВК з цього приводу. Безпідставна скарга, тому вважаю, що вона не може бути задоволена. Ми всі люди, члени комісії, і 2 доби. Поспіль працювати в окружної виборчої комісії, і ще при цьому потрібно рахувати, потрібно якось, щоб мізок працював. Це нереально. Тому вчора ми всіх людей відпустили, у всіх прийняли протоколи. Ми їх не враховували ще, тому що вони всі були передані системним адміністратором для введення в систему і перевірки, власне, потрібно, не потрібно робити уточнення або ще якісь нюанси. А сьогодні ми будемо вже їх більш детально вивчати всі, за необхідності викликати дільничі виборчі комісії і, відповідно, проводити подальші засідання. Ми постійно працювали в авральному режимі і постійно приймали протоколи, зараховували їх, наскільки це було реально перевірити фізично, тому що, окрім протоколів, ми маємо перевірити комплектність пакетів, цілісність упаковок і так далі. Всі члени комісії сиділи, перевіряли це все. О півдні біля будівлі ОВК в Прилуках – черга членів дільничних виборчих комісій. Майже цілу добу ми знову стоїмо. Ну, хай ми місцеві, ми могли піти додому, перепочити, якось знову кільканадцять разів навідуватися. А що ж тим Козалецьким, що приїхали сюди? Переривались на перерву, говорили, що у них з 12 до 3 буде перерва. Тому ми збирались 3 години їхати, а потім вирішили, що ми не попадемо. Приїхали сьогодні. Правильно зробили. Як сказала Оксана Соколовська, на опрацювання решти протоколів у членів ОВК піде не менше доби.